у нас загинула одна людина під час виконання трудових обов'язків, то в цьому році вже 5 людей. Ну і 2 людини під час збільшилося аварії на залізничних і на воді. Значить, заходи, які заходи вживаються, що необхідно нам всім разом зробити? Значить, ну, навчання питання цивільного захисту, безпеки життєдіяльності, просто правила безпеки відбуваються. Перше, це починаючи з дитячого садка, дітям розповідають, що треба робити, що не треба робити. Потім школа, безпека життєдіяльності, окремий предмет викладається. Потім вищий навчальний заклад, там вже основа цивільного захисту викладається, людина це все вивчає. Ну і потім в подальшому, в повсякденній нашій житті, цивільний захист нас супроводжує, і ми проходимо періодично навчання. Керівники підприємства раз на 3-5 років проходять спеціалізоване навчання, так? І потім ці керівники підприємств зобов'язані навчати своїх підлеглих, колективи в цілому, діям в тих чи інших загрозливих ситуаціях. І з цього всього буде складатися безпека на відповідній території, в області, що не допустить такої загибелі кількості людей. Які заходи у нас в області відбувалися? Перше, це різноманітні навчання, тренування, не дивлячись на те, що перебуваємо в стадії війни, такі об'єктові тренування, навчання все одно відбуваються. Повинно зазначити, що на сьогоднішній день на доволі високому рівні відбувається. На слайді можете побачити, що у нас 217 об'єктових тренувань, це в закладах освіти відбулися. Ну, кількість їх менше, ніж повинна бути, але я повинна зазначити, що саме життя наші заклади освіти тренує кожен день. Вони ці заклади фактично проводять. Наступне питання. Це по класам безпеки. Є відповідна постанова у нас 22-го року, так? Є розпорядження Кабінету міністрів вже цього року, 24.02, про затвердження плану з розбудови безпечного, здорового, змінного середовища. Не передбачено побудову в школах, освітніх закладах, закладів класів безпеки. На сьогоднішній день ми маємо 22 класи, на наступний рік розмовляли з департаментом освіти, ставимо собі таке амбітне завдання, розбудувати їх до 100 штук, довести. Робота консультаційних пунктів на відповідні